Так, друзі, я показую вам свій род уже, урожай, який я вам показував з весни, як я тут своєю картоплесажалкою садив цю картоплю, вже частину ранні сорти картоплі вже ми викопали. От, хороша рання картопля. От, залишилися середні і пізні сорти. Зараз я хочу вам показати, ми з моєю картоплесажалкою, я посадив, посіяв і цибульку, курчушку, і ось збираю урожай. Ось ця курчушка, ось вона. І ось покажу, як саме збираю. Збирання урожаю, справа теж делікатна, непроста. Я зараз покажу, як я це роблю. Руками ось так висмикнути цибулину не вдається, вона обривається. Тепло, тому я дію ось таким механізмом. Показую. Однією рукою тримаю камеру, мені трошки незручно, а другою покажу, як це робиться. Ось. Ось бачите, підважив. І все, і тепер дуже легко і просто збираю свою цибульку. От, вже вона підважена. От вона. І тут вона є. І не треба мучитися лопаткою, тому що лопаткою тут ширина захвата 4 лопати. От. О, ще показую раз. Мені трошки незручно, бо однією рукою тримаю камеру. Але тим не менше ви бачите, як це відбувається. Раз. Все. Залишив. І можу йти і вже легко збирати цибулю. І так один я можу викопати цілий лан цибулі. Ось. Це дуже легко і просто. Я її посадив своїм механізмом, який називається картоплесажалка конструкції Василя Кіска. Це так гучно воно звучить. Ну, такий інструмент, який універсальний. Все, що тут є на цьому роді, все було висаджено цією картоплесажалкою, починаючи від от моркви, кабаків, картоплі, ця цибуля і все інше, буряки. От. І все інше тут на цьому городі. Так що приймайте досвід. Забезпечуємо Україну і себе. І ми переможемо.